Відбулася сесія Білозерської селищної ради, на якій депутати разом з головою розглянули 15 питань порядку денного, пов'язаних і зі структурою виконавчих органів, і зі створенням постійних депутатських комісій, і утворенням нових відділів і управлінь, і щодо старостинських округів, повноважень старост та інше. Адже до Білозерської ОТГ приєднались нові населені пункти, жителі яких повинні відчувати підтримку влади. Засідання проходило у районному будинку культури, на яке приїхали жителі різних населених пунктів на підтримку своїх представників, майбутніх старост, кандидатури яких подавала Антоніна Чередник, яка набула своїх повноважень і приступила до виконання своїх прямих обов'язків. Спочатку жителі громади подякували головам сільських рад, які завершили виконання своїх обов'язків через адміністративно-територіальну реформу. А тепер хто продовжить працювати в ролі старости, а хто визначився з іншим шляхом. Я хочу привітати минулих депутатів і нинішніх депутатів, які з нами є і працюють. Саме головне побажати нам успіхів, гарного бюджету, розвитку і хорошої зваженої команди. Депутати вносили пропозиції до порядку денного. Хто за те, щоб дав пропозицію Сергію Олександру Володимировичу для того, щоб внести у порядок денний питання про підсумки виборів і визнання повноважень депутатів селищної ради. Перед депутатами постали питання непрості, адже вони повинні були сформувати нову структуру виконавчих органів ОТГ, яка візьме відповідальність за майбутнє громади на себе. Перше питання про обрання секретаря Білозерської селищної ради. Друге питання про положення про постійні комісії Білозерської селищної ради. Третє про утворення постійних депутатських комісій, визначення складу та голів комісії. Четверте про утворення виконавчого комітету Білозерської селищної ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Спочатку шляхом таємного голосування обрали секретаря Білозерської ОТГ. Відповідно таємного голосування обрано секретарем Білозерської селищної ради Шепіля Євгенія Олександровича. Добре, дякую. Обрали більшістю голосів депутатів і заступників голови Білозерської ОТГ і керуючого справами. А от розгорнулась дискусія навколо питання кандидатур старостів. Кожен з них представив громаді своє бачення розвитку того чи іншого населеного пункту. Дискусія розгорілась навколо старости села Надеждівка. Ініціативна група селян приїхала на підтримку іншого кандидата Олександра Івченка. Пропрацював на цьому місці, в принципі, хай люди скажуть. Не примкнув до жодної політичної сили, так як для себе за мету поставив, що сама головна політична сила для мене – це мої три села – Надеждівка, Знам'янка, Зорівка. Тож більшістю голосів кандидатура останнього була підтримана депутатським корпусом Білозерської ОТГ. Я проводила розмови з керівниками установ на кожній території. Особисто ми спілкувалися перед цим з кандидатурами, старостам. І якщо ви знаєте, от дуже цікава ситуація у нас вийшла. У нас сільські голови деякі вже пенсійного віку. Тобто вони вийшли з того віку. Вони би прекрасно справилися із посадами старост, але є в законі про місцеве самоврядування і службу в органах місцевого самоврядування обмеження 65 років. Ми сьогодні їм подякували. Вони прекрасні спеціалісти, вони запропонували своїх кандидатур, які працювали разом з ними або проживають, ми їх підтримали. І сьогодні депутати практично всіх підтримали, не підтримали тільки Торопенка з Надеждівки. Ну, я думаю, що з часом він балотувався і з часом все стане на свої місця. І мені кажеться, з Івченком, можливо, буде і важко працювати, будемо підтримувати громаду. Якщо будуть якісь зауваження, будемо громадські слухання і будемо знаходити спільну мову. Дискусії навколо питань складу постійних депутатських комісій, повноважень старост, структури і чисельності та реорганізації старостинських округів не виникали. Депутати підтримали створення фінансового управління, управління освіти, сім'ї, молоді і спорту, служби у справах дітей, бо керівництво ОТГ бере на себе відповідальність за розвиток соціальних об'єктів та інфраструктури сіл, що ввійшли до громади. Перед формуванням бюджету це було важливо зробити. А вона необхідна для утворення, для реєстрації в подальшому юридичних осіб, відділів, які нам треба утворити. А якщо не буде вистачати коштів у бюджеті, то ми в штатній чисельності можемо цих людей і не об'являти на конкурс, і не заповнювати. А це те, що в межах типових норм, навіть трошки менше. Сесія пройшла конструктивно, незважаючи на проплачених тітушок, викрики та намагання їх зірвати сесію. Ми тільки сьогодні затвердили постійні комісії, в зв'язку з тим, що кінець року, ми обмежені в часі, тому я зачитувала кожне рішення для того, щоб депутати зрозуміло відносилися до цього і з відповідальністю. Якщо будуть зміни якісь у нас протягом цих
часу, протягом 5 років, ми можемо в будь-яку сесію, на будь-якій комісії внести зміни і працювати далі. Продовжать Білозерське ОТГ підтримувати і соціально незахищені верстви населення. Я думаю, що ми будемо знаходити взаємопорозуміння. Все одно у нас є програма «Турбота», по якій ми виділяємо, якщо це онкозахворювання або оперативне лікування. Вона працювала 3 роки до цього, і ті, хто нуждалися, от вони там кричали, саме більше кричала, що ми ж її виділили 3 тисячі, раз в рік ми даємо матеріальну допомогу. Вона отримала раз в рік 3 тисячі матеріальної допомоги на лікування. Тобто, ну, не так це все чарівато. Звісно, ми всі дірки не можемо закрити місцевим бюджетом, бо він теж обмежений, до речі. На наступній сесії Білозерської ОТГ вже будуть розглядати бюджет 2021 року.